Які раритети приховують сховище краєзнавчого музею? Чому вода в крані має неприємний запах? Та як Вінниця готується до Дня Європи? Про це і не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Не платиш аліменти – потрапиш на електронну дошку ганьби. У Південному Бузі гинуть водорості, тому і вода з крану має неприємний запах. 1500 ваз із пеларгоніями прикрасять стовпи Вінниці. Досвід децентралізації в Україні на прикладі Вінницької області вивчають фахівці з Європи, Азії, Африки та Південної Америки. Зранку керівники міста і області зустрілись із представниками Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Гостям презентували регіон, зокрема продемонструвавши відео економічного та туристичного потенціалу краю. Голова обласної державної адміністрації Валерій Куровій розповів про позитивні результати, які принесла фінансова децентралізація простим українцям. На сьогодні місцеві бюджети за 3 роки виросли в 3 рази. І хочу вам сказати, що питома вага центрального уряду або регіонального уряду в структурі місцевих бюджетів ще 3 роки назад була 41%, а на сьогоднішній день 11%, коли я говорю про обласний бюджет. А великі фінансові ресурси пішли на місця. Серед іншого, керманичі краю поділились здобутками та досягненнями в різних галузях та розповіли про результати швейцарсько-українського співробітництва, яке стартувало ще 2008-го. Зокрема, за отримані 27 мільйонів швейцарських франків побудували газову та твердопаливну котельні. Торкнулись і теми модернізації у місті улюблених городянами швейцарських трамваїв. Сума цієї допомоги була близько 2,9 мільйона швейцарських франків. І далі ми будемо продовжувати, вже ведемо переговори щодо оновлення парку швейцарських, наголошую, швейцарських трамваїв. Але ця співпраця нас навчила тому, що ми почали виробляти свій власний трамвай в місті Вінниці. Завдяки тому, що спеціалісти Цюріха, транспортної компанії, наші спеціалісти в результаті цієї співпраці змогли виникнути ідея реалізації або будівництва власного трамваю. Подібні конференції відбуваються раз на 2 роки в різних країнах світу. Цього року її провели в Україні, оскільки саме тут реформа місцевого самоврядування впродовж перших років показала помітні успіхи у поєднанні європейського досвіду з місцевими реаліями. І українцям вже є чим поділитися з іншими. 90 тисяч гривень аліментів вдалося відсудити жінці з Ямпільщини у чоловіка, який відмовлявся сплачувати їх протягом 4 років. Попри те, що рішення суду було винесене ще в листопаді 2016-го, батько її дитини не поспішав погашати заборгованість, вперто ігнорував вимоги районних державних виконавців, аж поки справу не передали до обласного відділу примусового виконання. Більше про це знає Алла Хоменко. Коли пані Світлана зустріла свого коханого, думала це назавжди. Хоча пара на весільний рушник так і не стала, на світ з'явилася дитинка. Через 2 місяці після народження донечки батько покинув сім'ю і навідріз відмовився допомагати, хоча статки дозволяли. Він – бізнесмен-аграрій і депутат районної ради. Не дочекавшись від чоловіка ні копійки, жінка подала позов до суду. Через півроку від народження дитини, так як ми вже на той час розійшлися, але він не допомагав, то я вирішила подати на аліменти. Судовий процес, який розпочався 2014-го, розтягнувся на 2 роки. Справа зрушилася з місця після прийняття нового законодавства про стягнення та передачі матеріалів з Ямпільської ДВС до обласного відділу примусового виконання рішень. Проведено перевірку рахунків, встановлено, що на рахунках є кошти, які ми в примусовому порядку списали та повернули на користь стягувача за рішенням суду. В подальшому вжито заходів щодо оголошення в розшук транспортного засобу. Подібних справ із великою сумою заборгованості зі сплати аліментів на контролі в обласному відділі наразі 2. У нас ще по одній справі вже частково погашена майже в половину заборгованість. Ми над цим працюємо. Я думаю, що найближчим часом ми і ту справу відпрацюємо. Але ви знаєте, це ж конвейер. Сьогодні нема заборгованості, вона з часом виникає. Загалом
на даний час у Вінницькій області нараховується майже 23 тисячі платників аліментів, з яких 14,5 тисяч ухиляються від їх сплати. Для таких у новому законодавстві передбачені санкції. Заборона виїжджати за кордон, кермувати автомобілем, тримати зброю і полювати. Якщо боржник не має майна і доходу, йому запропонують соціальні роботи. Єдиний реєстр боржників – це своєрідна дошка ганьби. Запрацював він на сайті Мін'юсту на початку цього року, а саме 5 лютого, і вже містить понад 191 тисячу осіб. Дані про них можна знайти за прізвищем, ім'ям та роком народження. Якщо ж боржник заплатив, інформація про нього анулюється. Алла Хоменко, Вадим Інжиєвський, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «Віта». Надмірна кількість гербіцидів у Південному Бузі – як результат загибель значної кількості водоростей. Так пояснюють сморід води, котра тече з кранів вінничан у Вінниця-облводоканалі. Подібну інформацію 15 травня опубліковано на офіційному сайті відомства. Вже третій рік поспіль ми фіксуємо серйозний вплив на якість води джерела водопостачання сільськогосподарських угідь, розташованих вище водозабору безпосередньо на берегах Південного Бугу та його притоку. У ніч з 14 на 15 травня цього року внаслідок зливи у Південний Буг потрапили пестициди з полів та садів. Це призвело до загибелі значної частини водоростей, що в свою чергу спричинило погіршення запаху води. Водоканал свідомо не йде на хлорування води високими дозами хлору з метою маскування проблем із запахом. У Вінниця-водоканалі запевняють, що вода залишається безпечною та придатною до споживання. Також зауважують, що докладають максимум зусиль для вирішення таких проблем. Вінниця готується до Дня Європи. Впередень свята місто чепурять та озеленюють. Традиційно на стовпи вивішують вази з червоними та рожевими пеларгоніями. В першу чергу оздоблюють центр міста, а до кінця місяця працівники Вінниці Зеленбуду обіцяють прикрасити всю Вінницю. Як йдуть роботи, перевіряла наша знімальна група. 1500 ваз з пеларгоніями цього року для міста підготували працівники Вінниця-Зеленбуду. Більша частина рослини вже не в теплицях, а виставлена на території підприємства. Так квіти звикають до температури повітря на вулиці. У цьому році ми для того, щоб себе забезпечити хоча б хоч-чуть, ми зробили отакий як навіс, щоб їх вкривати, ці рослини. Ну, слава Богу, морозу не було, рослинки вже закалилися і ми вже їх почали вішати по місту. Пеларгонія вразлива до перепаду температур та палючого сонця. Вона потребує особливого догляду. Пеларгонії висаджують у спеціальні термочаші. Це вази з подвійним дном. Туди стікає вода, і це дає можливість рослину рідше поливати. Наразі працівники Вінниця-Зеленбуду вже почали прикрашати цими квітами центр міста. На кожен стовп прикріплюють по три вази. Хлопці прикручують, в них спеціальна установка. Вони ставлять, піднімають. Один чи два вилазять на драбину, якщо ми чи десь трактора. Цепляють там, закручуються болтами і все. Соборну ми повішали за два дні. Повністю всю соборну і центральний міст. Ну, стараємося до Дня Європи, думаю, більшу половину міста ми повішаємо. А до кінця місяця вазами з пеларгоніями прикрасять все місто. Марія Супрун, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Стіл петлюри встановили в виставковій залі краєзнавчого музею та презентували широкому загалу. Музейна скарбниця показала те, що ми донині не бачили. На джаз-фест привезуть 20-тонні декорації. Стіл, за яким сидів Симон Петлюра, представили у краєзнавчому музеї на виставці, присвяченій Українській революції 1917-21 років. Коли уряд директорії знаходився у Вінниці, саме цей стіл стояв у кабінеті головного отамана армії УНР. Окрім цього експоната, в експозиції документи, часописи тих років, а також однострої та зброя тодішнього війська. На виставці побувала наша Оксана Святенко. Вже відомий вінничанам панцирник Петлюра, якого відтворили вінницькі історики із ретро-вантажівки, сьогодні зустрічає відвідувачів біля входу у краєзнавчий музей. Ця машина є одним із символом Української революції 1917-1921 років. І нині він тут не випадково. На другому поверсі музею відкривається виставка, що має назву «Українська революція на теренах Поділля». Оригінали документів
документів, часописи тих років, зброя та однострої українського війська – від добровольчих загонів до регулярних формувань УНР. Все це можна побачити у виставковій залі, де розгорнулась експозиція. Музейники, архівісти, колекціонери та історики об'єднались, аби до сторіччя музею та української революції показати вінничанам, як боролись за незалежність наші пращури. Ми бачимо ті самі символи, ми бачимо ті самі заклики, ті самі гасла. Але ми можемо поглянути на рукав військовиків, які проливали свою кров за цю землю 100 років тому. Це ті самі тризуби, які носять теперішні хлопці. У центрі експозиції її родзинка – письмовий стіл головного отамана армії УНР Симона Петлюри. Саме за ним було підписано чимало документів, коли уряд директорії знаходився у Вінниці. Більшість документів, які підписував Симон Петлюра, це були військово-оборонного характеру. Потім я знаю, що в нашому місті приймався закон про надання допомоги вдовам, чоловіки яких загинули в війську УНР. Також приймалися документи про виділення коштів на відкриття україномовних гімназій. До музею стіл потрапив ще у 60-х роках. Передали його з міському партії, але на широкий загал експонат презентують вперше. Аби перенести велетенський стіл Петлюри із кімнати, де він зберігався, довелось викликати реконструкторів із Києва. Його повністю розібрали та зібрали уже у виставковій залі. На столі ми розмістили газети того часу. Це газета «Хвиля», газета «Вісник», «Трудова громада», апарат «БОДО», телеграф при допомозі азбуки Морзе передавали телеграми на фронт і з фронту. Серед унікальних документів, представлених на виставці – оригінали універсалів Центральної Ради, директорії, дипломатичні паспорти, ощадна книжка, видана під час гетьманату. Дуже цікаве посвідчення, яке ми вчора тільки отримали на цю виставку. Це посвідчення нашого воїна Петлюрівської армії. Він був військовополоненим армії Денікіна, уродженим з села Малі Хутори, Кузьма Денисюк. Ці люди варті того, щоб їх пам'ятали, каже міський голова Сергій Моргунов, який одним із перших прийшов подивитись на виставку. Адже переконаний, народ, який не знає своєї історії, не має майбутнього. Всі представники національного визвольного руху України в початку там 20-го століття, вони фактично були знівельовані і представлені в суспільстві і взагалі в історіографії, якісь там бандити, злодії, терористи і так далі. А в реальності воно зовсім не так відбувалося, і по великому рахунку ми маємо на сьогоднішній день і ті наслідки, що ми не пам'ятаємо і не знаємо своєї історії. Першим відвідувачам експозиції музейники підготували подарунок – набір листівок «Буремні події Української революції на Поділлі». Їх видали спеціально до сторіччя краєзнавчого. Виставку ж усі охочі зможуть побачити до 2 вересня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Щонайменше 4 покоління кожної вінницької родини хоча б раз в житті відвідали краєзнавчий музей. Сьогодні він святкує своє 100-річчя. Його історія розпочалась в 1918 році. Тоді з приватних колекцій було зібрано трохи більше 800 експонатів. На гостини до ювіляра зійшлись численні гості. Їм розповіли не лише про встановлення, а й про трагічні сторінки закладу. Адже за час існування 5 директорів та 17 працівників були репресовані. І вони наперед знали, чим по великому рахунку це може закінчитися. Тільки за те, тому що люди переймались історією, переймались правдивими сторінками цієї історії. Для гостей на ювілеї музейники влаштували показовий лицарський поєдинок, участь в якому взяла одна з працівниць музею. Як і годиться, в день народження іменинник отримав подарунки – від обласної влади 500 тисяч гривень на придбання авто, від міської – комп'ютерну техніку. А працівники отримали грамоти та грошові премії. Нині краєзнавчий музей має чим пишатись. Сьогодні ми маємо 113 тисяч експонатів, які зберігаються в нашій колекції. Це відоме археологічне золото, яке ославило нашу Вінниччину, нашу Україну в усьому світі. Це Японія, Англія, Німеччина, Італія, Австрія і багато інших країн, де ми експонували свою колекцію. Нових творчих успіхів вашому колективу
нашому музею і гарних експонатів, гарних відвідувачів, ну і виховувати наше молоде покоління. Древні тату, прикраси зубів диких тварин та кам'яні цяцьки. Раритетні артефакти зі сховищ краєзнавчого музею показали вінничанам. Понад 300 унікальних експонатів, археологічні знахідки, дорогоцінні ювелірні вироби різних періодів та сакральні предмети. Серед них меч сарматського царя та шолом Кабасет, виявлені не в землях Далекого Сходу, а на Вінниччині. Раритети бачила Ірина Корж, вона й продовжить. Цьому тату у вигляді змій, які переплелись між собою понад 5000 років. Залишки кісток руки трипільської жінки свідчать. В той час вони були ще ті модниці. І знайшли татуйовані рештки не в Єгипті, а в Ямпільському районі. Сама ж фарба, яку використовували наші предки – органіка. Вже тоді населення полюбило прикрашати себе татуюваннями. Там взагалі деякі науковці вважають, що в людей, як виду такого Homo sapiens, людей сучасного типу, у них є якась тотальна така незадоволеність власним тілом. Тобто починаються різні татуювання з'являтися, там боді-арт. Серед культових знахідок більше 300 артефактів. Їх представили на унікальній виставці з музейної скарбниці, яку розгорнули у краєзнавчому. Серед раритетів і загашників – меч сарматського царя, шолом Кабасет та символи влади. І якщо сьогодні булава – це атрибут для урочистостей, то в середньовіччі це була потужна зброя без зайвого пафосу. Травми, завдані нею, були просто-напросто несумісні з життям. Однією з унікальних речей трипільської культури є прикраса з зубів диких тварин та мідна сокирка. А ось ці оригінальні автентичні прикраси – вже період палеоліту та черняхівської культури – початок нашої ери. Луниця прикраса, тобто за великими небесними тілами завжди в всіх культурах дивилися, бачили, вони помітні, вони великі, вони сяють вночі, вони сяють вдень, проганяють темряву. Фібула – прикраса, якою колись прикріпляли накидки. Вона була ознакою високого статусу чи багатства. Десь то срібло треба було взяти, на самі вони його не добували. Тобто десь треба або купити, або награбувати. Збереглись також форми, на яких і виливали ці ювелірні прикраси. Як виявилось, в той час також існувала конкуренція та плагіат, тож їх частенько підробляли на кшталт сучасної Made in China. У кожного експоната своя неповторна історія подорожі часом. А головне – усі вони безцінні. Хлопчики грались літом біля цих руїн, залізли трошки глибше, чим треба, і знайшли великий такий скарб. Вчитель привіз цей скарб до нас в музей, подарував. Колекцію культових предметів старовини представили до сторіччя краєзнавчого музею. Тож відчути енергетику предків та на власні очі побачити предмети історії можна до 17 червня. Ірина Корж, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Учнівську та педагогічну еліту міста нагородили у будинку офіцерів. Кращих школярів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл естетичного виховання, мистецьких і спортивних секцій, які стали переможцями олімпіад, змагань та конкурсів, відзначили дипломами та преміями на щорічному святі «Талант-2018». Звісно, це стимулює. Тут навіть справа не в грошах. Справа в тому, що ми бачимо, що наші здобутки, вони щось вартують, що на них звертають увагу, що ми не просто так працюємо, а ми бачимо якісь результати, ми бачимо, що нас помічають. Стипендіатами Вінницької міської ради за підсумками другого семестру цього навчального року стали 360 школярів та студентів. Сьогодні дуже гарний такий день для освіти міста, для самого міста. Правильно сказали ведучі, ви є гордість нашого рідного міста. Сьогодні фактично в цьому залі більше тисячі молодих людей, я би сказав, еліти міста Вінниці, майбутнього міста Вінниці, які протягом року в результаті кропіткої системної праці отримали певні здобутки.
Грандіозним та незабутнім називають відкриття Вінниця Джаз Фест 2018 організатори. Адже вперше на фестивалі покажуть бродвейський мюзикл «Шуга або в джазі тільки дівчата». Це одна із кращих робіт Національної опери України, яка із гастролями в наше місто приїде вперше за роки незалежності. Мюзикл поставлений за кіносценарієм світового шедевру кінематографу. У виставі задіяні 118 артистів. Декорації у Вінницю привезуть окремим транспортом, адже важать вони 20 тонн. Постановка сповнена креативних режисерських рішень, гумору та сценографічних новацій. Фестиваль летимуть вінничани із 21 по 23 вересня. Відкриття відбудеться у театрі Садовського. Це наш експеримент, де ми хочемо показати, що джазовий фестиваль – це не лише монотематична подія. Це подія, яка може в собі об'єднувати і притягувати до себе багато різних жанрів. До джаз-фесту ще 3 місяці, а до Дня Європи – лічені дні. Тож скоригуйте свої плани, щоб не пропустити святкування. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. А я бажаю вам гарного вечора, до зустрічі!